Учасники Маршу гідності пройшлися 6 центральними вулицями міста. Свою ходу вони розпочали поблизу пам'ятника Ангела Скорботи, завершили поблизу пам'ятника Героям Небесної Сотні. Людмила Плясан 5 років тому приєдналась до акції протесту на Хмельницькому майдані Незалежності. До Маршу гідності долучилась, аби вшанувати пам'ять загиблих активістів. Згадую ці часи, коли це все відбувалося, це було дуже жахливо. Багатьох людей оця війна, що відбувалася, це було вперше багатьох людей в житті, що вони це все бачили, це все відчували. Це була, звичайно, дуже велика жуть. Але, як на мою думку, оці люди, що ми сьогодні прийшли їх пом'янути, це натуральні герої, настоящі герої нашого часу. Вони загинули раді нас, от тих людей, що зараз тут зібралися, і для всієї України. І не вмали нас у спокусу, але визволи нас і духа Бога. Хмельничанка Алла Фарващук пригадує, до активістів Хмельницького майдану у 2014-му долучилось пізно ввечері. У мене молодший син інвалід дитинства, мені його потрібно було залишити. І це один з перших днів, коли ми наварили термоси чаю, кави, напекли пиріжки, взяли дрова, загрузили таксі і поїхали з моїм другом Олексієм, поїхали, щоб допомогти тим, хто вартував денно і нічно. Ми поїхали на майдан, ми були там разом з ними. Кожної ночі ми виїжджали підтримувати наших побратимів, які стояли там на Майдані. Протягом усіх подій Революції Гідності Алла Фарващук підтримувала активістів у Хмельницькому та Києві. Каже, після смерті майданівців на вулиці Інститутській в столиці ситуація в країні змінилась. Так, дійсно змінилося. Змінилося, але ми живемо в якомусь своєму іншому трошки вимірі, він трохи, напевно, перекошений, це вимір волонтерів, вони трошки інші, вони по-іншому сприймають світ, вони ведуть свою боротьбу, але, на жаль, щось змінилося не на кращу сторону. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, Андрій Гуманний, новини, Поділля, Центр.